Всім привіт! 14 років я прожила у Вінниці і ні разу не була на ставці Гітлера. А тепер спеціально приїхала з Києва, щоб тут побувати. Ну і, звичайно, зніму відео. Тому ставка Гітлера! Будівництво ставки велося у два етапи – жовтень 1941 по вересень 1942 і грудень 1942 по липень 1943. Історичні джерела свідчать, що основні будівельні роботи було виконано німецькою військово-будівельною організацією ТОД та ще п'ятьма німецькими компаніями, робітники яких були вільнонаймані громадяни Німеччини і Польщі. Місцеве населення і військовополонені Червоної армії були задіяні на важких роботах – спорудження котлованів, видобуток граніту. За часів будівництва ставки загинуло близько 2000 людей, а ті, які вижили, були вивезені в невідомому напрямку. На її території розміщувались будинок фюрера з бомбосховищем, бункер для офіцерів, приміщення Служби безпеки, будинки та їдальня для високопосадовців, генералів, лазня, перукарня, телефонна станція, спортивна зала, готель, казино і басейн. Єдина локація, яка збереглася майже повністю, це басейн. Я зараз підійду до місця, де точно стояв фюрер, тому що збереглася фотографія, що він стояв саме тут із делегацією. А цю локацію я називаю пам'ятник німецькому асфальту. Деякі джерела пишуть, що тут приземлявся повітряний транспорт. В мене є версія, що це був просто плац. Але найголовніше, що треба побачити тут, це німецька якість асфальту. Адольф Гітлер приїжджав у ставку Вервольф тричі, і за свідченням його біографів, на жодній з інших ставок він не провів так багато часу. Вперше – з 16 листопада по 1 листопада 1942. Це 100 днів. Перебування перервалося на візит до Берліну на декілька днів. Вдруге – з 17 лютого по 13 березня 43-го, це 18 днів. І втретє – з 27 серпня по 15 вересня 1943 року, це 20 днів. Під час свого перебування у ставці Вервольф Гітлер видав низку важливих наказів. В 1942-му підписав директиву номер 45, за якою група армії «Південь» ділилася на дві групи і мала заволодіти Чорноморським узбережжям Кавказу та узбережжям Каспійського моря. У 1943-му підписав наказ про знищення радянських військ на Курському виступі і подальшим наступом на Ленінград. Навколо ставки ходить багато легенд. Гітлер себе тут погано почував, а це могло статися через радіаційне випромінення від граніту. Також, що під землею ще може бути 4 поверхи. Точно відомо, що ставка мала телефонний зв'язок із Берліном, Вінницею, ставкою Герінга, аеродромом у Калинівці. Коли радянські війська увійшли у Вінницю, Вервольф почали швидко чистити і все вивозити, а повністю ставку було підірвано у травні 1944. Коли я їхала сюди, в мене не було взагалі ніяких очікувань, тому що я знала, що тут багато каменів від руйнацій і неймовірно гарна природа. Але коли я вже тут побувала, хочу сказати, що тут якась дуже особлива атмосфера, вона не схожа ні на що. На цьому місці реально творилася історія, приймалися дуже серйозні рішення. І це дуже круто, що зараз із дітьми можна прийти, прогулятися, показати це. Тому обов'язково покажіть це своїм дітям, ну і самі приходять.